вітання всім глядачам каналу «М-студіо». Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про важливі речі, які потрібні для Закарпаття, власне, про розбудову пунктів пропуску. Говорити ми будемо сьогодні з гостями програми. Це Микола Ясевич, заступник начальника Закарпатської митниці ДФС. Доброго дня. Едуард Малєр, директор департаменту інфраструктури Закарпатської ОДА. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, хочу повідомити нашим глядачам напередодні, ну і на початку, власне, нашого ефіру, 26 січня будемо відзначати День митника. І, ну, звичайно, що вітаємо вас професійним святом, але ще для пана Миколи є ще одна важлива відзнака, адже Микола Ясевич отримав почесний сертифікат Всесвітньої митної організації. Ну, власне, з чим ми вас і вітаємо, адже це досить таки вагома відзнака. Я думаю, що це результати роботи. Це дуже вагома відзнака і дуже почесно, оскільки Всесвітня митна організація фактично є ключовим елементом у митній справі в цілому світі і визначає політику митної справи і її розвиток в цьому світі. Тому це особливо почесно і дуже приємно. Ну і, власне, якщо перейти до нашої основної теми розмови, для чого розбудовувати пункти пропуску, пункти інфраструктури прикордонної митної на Закарпатті? Ну, якщо можна, першочергово хочу відмітити про те, що акумулюючи всі сили і знання як митниці, як управління транскордонного співробітництва обласної адміністрації, департаменту інфраструктури, в минулому році було прийнято рішення керівництвом адміністрації, підтримано депутатським корпусом таку програму, яка називається в нас «Розбудова прикордонної інфраструктури». Чому саме було таке прийнято рішення? У зв'язку з тим, що ми знаємо всі, що територіальні органи, це в тому числі і митниця, вони підпорядковані, підзвітні центральному апарату, а це Києву. І отримати якусь інформацію, отримати якесь фінансування, то це потрібно дуже багато часу потратити. І ми бачимо в такому стані прикордонні перетини, як ми хочемо бачити, вони будуються, довго буде. Але щоб ми всі почали працювати над тим, щоб ми це все зробили і акумулювали, то було таке прийнято рішення, щоб не лише державний бюджет, хай буде місцеві бюджети, бюджети інших фондів, підключилася обласна адміністрація, і керівництво обласної адміністрації прийняло також рішення про те, що от будемо працювати в плані тому, щоб спільними зусиллями допомагати митниці на території області і розбудовувати пункти перетину, а також допомагати їм в їх реконструкції і залучення інвестицій з інших джерел, тобто, можливо, за допомогою якихось фондів, для того, щоб зменшити нагрузку на бюджети місцевих рівнів. Щодо фінансування, то на цей рік вже є передбачено фінансування і, відповідно, працює вже робоча група над планами розробки проєктно-кошторисних документацій. Є вибрані стратегічні пункти пропуску. Це у нас нові, які ми хочемо побудувати. Це у нас із Польщею. В минулому році була зустріч міжнародна, був день відзначення Дня добросусідства з поляками. То ми хочемо також запустити пункт перетину з Польщею. Також є питання тих пунктів, які в нас на сьогоднішній день існують, але все впирається в фінансування. Тобто ми хочемо прикласти максимум зусиль зі сторони обласної адміністрації, щоб були відведені земельні ділянки, щоб була розвинута інфраструктура, сервісні зони. Пане Миколо, власне, про які нові пункти пропуску йдеться? Також хочу відзначити, що Закарпатська область – це унікальна область, яка межує з усіма країнами-сусідами Європейського Союзу. І коли створювалася програма, основна мета стояла систематизувати всю наявну інформацію, адже про деякі пункти пропуску перспективні мова йде понад 20 років. Тому я вважаю, що 2018 рік став фундаментальним. Він заклав основу фактично розвитку митної інфраструктури до 2022 року щонайменше. Ми це робимо, оскільки законом визначено митним кодексом, що митниця утримує об'єкти митної інфраструктури і розбудовує митний кордон. Тому дійсно спільно з зусиллями з обласною державною адміністрацією була створена ця програма. І можна розділити нові пункти пропуску на дві групи. Це перспективні, які, в принципі, можуть бути, оскільки філософія Євросоюзу полягає в тому, що пункти пропуску мають бути максимально наближені до транспортного сполучення. Тобто біля кожної дороги може бути пункт пропуску. Другу категорію ми визначили, так звані пріоритетні, це ті, де вже є або міждержавні угоди, оскільки передумовою відкриття пунктів пропуску є міждержавні угоди.
або ті, які визначені рішенням Кабінету міністрів. Тобто такими є наразі 8. Рішенням Кабінету міністрів визначені Лубні-Волосата, це з Польщі, як вже було озвучено, Забрідь-Уліч визначено також рішенням Кабінету міністрів, а такі пункти пропуску, як Дейде, Берегдрац на кордоні з Угорщиною, Біла Церква, Сігету на кордоні з Румунією, Чиєрна Соломонова на кордоні зі Словаччиною і Сторожниця Загор – це ті, які визначені вже між державними угодами. Одні з них – спеціалізовані угоди, присвячені пунктам пропуску, а такі, як Сторожниця Загор – це, можна назвати, її дорожня угода, це точка з'єднання траси Д1. Тобто, в цьому році, робота над програмою дозволила систематизувати інформацію, і коли ми вже формували бюджетний запит на 2019 рік, ми заклали кошти на проєктування цих всіх нових пунктів пропуску. І нам вже виділили кошти на здійснення проєктно-кошторисної документації на Лубню-Волосату, Забрідь-Уліч, Білу Церкву і Дякую. Це старий проєкт, який ми реанімуємо. Це от то, що стосується нових пунктів пропуску. Чи є певні терміни для того, коли мають розпочати функціонувати повноцінно ці всі нові пункти пропуску, власне, щодо термінів, фінансування, чи відомо якісь конкретні дати? Чи це все перспектива? Ну, ви ж згадали так, що про окремі йдеться вже 20 років, чи не затягнеться це ще на 20 років? Ні, думаю, що не затягнеться. Саме тому ми і створювали цю програму, щоб чітко бачити маячки, по яких ми рухаємося. І ми вже бачимо, що мова про Лубню-Волосату вже йде понад 10 років, а в цьому році ми вже отримали кошти на її проєктування. До цього часу було тільки розроблено проєкт дороги, який фактично років 10 ніхто його не розглядав. Зусиллями обласної державної адміністрації ми буквально сьогодні провели нараду також по землевідведенню, оскільки це різні юрисдикції і територіальні, і відомчі по земельних ділянках. Я думаю, спільними зусиллями з ОДА ми здійснимо оформлення права землекористування, оскільки будь-які проєктні роботи можуть тільки здійснюватися землекористувачами. Ця робота буде проведена, думаю, перше півріччя, і в другому півріччі ми вже будемо мати конкретні терміни, коли вже будуть готові проекти. Тому ці кошти, які виділені, ми збираємося освоїти повною мірою. Щодо термінів, тут треба зважити на те, що відкриття пунктів пропуску є умови міжнародної угоди. По більшості з них є міжнародні угоди, але специфіка ще нових пунктів пропуску в тому, що коли в 2016 році був виданий кодекс шенгенських кордонів, і він обумовлює таке поняття, як пункти пропуску, спільні пункти пропуску. Вони можуть бути або на території Євросоюзу, або на території України. І для того, щоб такі пункти пропуску функціонували, потрібна ще додаткова угода про спільний контроль. Вірніше, про контроль у спільному місці. Тому наразі тут з інфраструктурної точки зору все можна зробити реально до 2022 року, але паралельно треба йти і у напрямку укладання міждержавних угод. Власне, якщо говорити про мережу тих пунктів пропуску, які наразі вже існують, теж є великі проекти. Зокрема, на пункті пропуску Ужгород зараз ведуться вже певні роботи, так? Ужгород, Вишня, Нємецьке. Наскільки тут долучається і область фінансування, і скільки державний бюджет, і теж які плани перспективи, тому що, як ми вже бачили, з інформаційних сюжетів роботи ведуться досить інтенсивно. Ну, що стосується фінансування, хочу відмітити одне, що програма, яку ми розробили, то ми акцентували увагу для того, щоб, як було зазначено, що першочергове це техніко-економічне обґрунтування і виділення земельних ділянок. Тобто центральний апарат ДФС України, він повинен першочергово отримати земельну ділянку, тому що чітко де будувати, повинні мати на чому будувати. То ми максимум прикладемо зусилля для того, щоб ці земельні ділянки, як мінімум до тих пунктів перетину, які пропонуються до розвитку, до розбудови, то ми будемо старатися це зробити. Що стосується того питання, що ви сказали, будівництво довго буде, то першочергово проекти, ну, ми відводимо, там, наприклад, один рік для виготовлення проекту. Протягом року ми повинні це забезпечити, виконати, зробити відповідну технічну експертизу і надати її для ДФС, для того, щоб вони вже реалізовували і виділяли, ну, передбачали фінансування по бюджету для відповідного пункту пропуску.
Розвиток прикордонної інфраструктури можуть бути довгобуди, 10-15 років, як ми бачимо, що вони будуються такими темпами, що вже час відкривати нові пункти пропуску, але ми ще не збудували той, що в нас існує. Я сподіваюся, що перспективи є, і перспективи досить такі хороші, тому що держава поставила задачу побудувати, наприклад, до Паладі дорогу, ми її відбудували. Угорщина з своєї сторони обіцяла побудувати пункт перетину. Ми чекаємо, що він буде збудований, від них залежить це, тому що в 2018 році ми повинні вже були відкрити цей пункт перетину. Пане Миколо, що скажете на ось такі репліки пана Едуарда? Я можу лише додати і погодитися з тим. Найменший проєкт інфраструктурний, щоб глядачі розуміли, вартістю 300 тисяч, він потребує розробки проєктно-кошторисної документації, яка може тривати від 2 тижнів, самий простий, до 2-3-4 місяців, якщо це складний інфраструктурний об'єкт. І він потім потребує державної експертизи. Це всього-навсього 300 тисяч. Щоб розуміти, що таке пункт пропуску, яка його вартість, то кошторисна вартість, наприклад, пункту пропуску реконструкції Ужгорода – це близько 80 мільйонів, а Лужанки – 90 мільйонів. Тобто, відповідно, проекти ще були здійснені, розроблені в 2010-х роках. 2010-2011. Потім він коригувався, оскільки кожного року відбувається зміна, ну, як мінімум, заробітної плати, а то й 2 рази на рік. Тому це дуже складний, комплексний і, скажімо, тривалий процес. Але додає оптимізму те, що з 2017 році був в бюджет державний закладений так званий експеримент 10%. Тобто від всіх перевиконання індикативу, який здійснює митниця, 10% йшло на інфраструктуру, на створення, поповнення так званого спеціального фонду. І таким чином вдалося акумулювати більше 1 700 000 000 гривень. І вже можемо розраховувати на ці кошти. Вони перейшли в 2018 рік. Це дозволило нам, як ніколи за останні 5 років, дозволило нам провести, розпочати реконструкцію, в першу чергу, побудувати вагові комплекси. ДФС закупило сканери стаціонарні, які також створили у пункті пропуску Ужгород і Тиса. Тому цей рік став показовим у тому відношенні, що, по-перше, ми відпрацювали ті механізми, які необхідні для будівництва, для проєктування, для фінансування залучення. І тепер ми вже йдемо по налагоджених, скажімо так, механізмах. І це підтверджується тим, що в цьому році нам вже дали також кошти на проєктування. Тому ми знаємо, як їх реалізовувати. Більше того, у бюджеті 2019 року так само заклали цей 10% механізм. Тому я впевнений, що кошти будуть і вони будуть освоюватися. Тільки треба всім розуміти, що це тривалий проєкт. Ужгород і Лужанку реконструкція. У цьому році вже йде мова про виділення 35 мільйонів і на один об'єкт, і на другий. Тому щонайменше буде запущена нова ділянка пункту пропуску. Власне, маємо можливість зараз побачити, як виглядатимуть ці реконструйовані пункти пропуску. Що вони передбачають, які зони комфорту для тих, хто мандрує, для офісних працівників, для тих, хто має десь почекати, оформити документи? Поки що не можете. Поки що ви можете побачити тільки візуалізацію сервісних зон і можете на візуалізацію нового пункту пропуску Палацько-Мирівці-Руська. Такі ролики візуалізовані. От зараз ми, оскільки проект був дуже старий, ми зараз здійснюємо актуалізацію проєктної документації по Ужгороду, і такі, скажімо, візуалізація актуальна буде десь в середині лютого зроблена. Тому тоді ми вам представимо і громадськості і покажемо. Ну, але досвід попередніх проєктів показує, що це буде досить. Неодноразово попередньо згадувалося і про те, власне, що великовантажні машини створюють чимало проблем, так? Під час під'їздів до пунктів пропуску. Власне, вони затримують рух на міжнародних трасах. Так? Які є плани, аби унеможливити, скажімо, в майбутньому ці затори і не створювати проблем для жителів населених пунктів, які, ну, власне, прилягають до кордону? Сьогодні була проведена нарада під головуванням керівництва області. Щодо питань безпосередньо виникло питання, це у нас місто Ужгород, об'їзна міста Ужгород, де ми бачили неодноразово скупчення великовагового транспортного засобу. Це від 150 до 400 фур, які зупиняються і мішають руху іншим учасникам дорожнього руху.
Тобто ми сьогодні опрацьовували питання, щоб не було так, є звернення, ДФС звертається в місто Ужгород, будь ласка, надайте нам інформацію про землі, які є дотичними до пункту перетину. Інформація від міської ради про те, що дані землі відносяться до земель там, запасу держави, чи лісового фонду, чи щось іншого. Потім звертаємося автоматично до Держгеокадастру. Держгеокадастр нам повідомляє про те, що дана земельна ділянка знаходиться у віданні комунальної власності міста Ужгорода. Для того, щоб не було багато переписок і затягування в часі, ми сьогодні зробили таку робочу зустріч, де чітко було визначено вектори напрямку по розбудові сервісної зони в місті Ужгороді на пункті перетину Ужгород-Вишньонімецьке. Чітко було поставлено задачу керівництвом області надати можливі участки земельних ділянок для того, щоб, ну, мінімум це потрібно 4 гектари земельної ділянки для того, щоб добудувати сервісну зону до митного пункту і спрямувати цей вантажопотік на цю сервісну зону, де вони будуть здійснювати відстій і почасово під'їжджати до пункту перетину. Я думаю, що на сьогоднішній день питання таке, як виділення земельної ділянки, не стоїть, а стоїть намалювати механізм отримання земельної ділянки. Якщо це з державної власності запаси земель із фонду, то на рівні Кабінету міністрів, я думаю, що це питання буде легше вирішуватися між ДФС України і Кабінетом міністрів. Якщо це стосується міста Ужгорода, я думаю, що місто Ужгород буде зацікавлене для того, щоб побудувати сервісну зону, зробити комфорт для подорожуючих, в тому числі для тих, які здійснюють вантажні перевезення. Пане Миколо, чого хоч йдуть на зустріч вам ось в таких питаннях представники органів місцевого самоврядування? Ну, власне, мова не тільки про Ужгород, а й про сільських голів, скажімо так, там, де в майбутньому планують відкрити пункти пропуску. Я би дуже хотів наголосити на тому, що пункт пропуску, він має свою ритмічність роботи. Він має обмежену кількість смуг, є контрольні процедури, які також потребують часу. І тому питання, є таке поняття, як навантаженість пункту пропуску. І найбільш критичний момент у нас із вантажівками. Якщо у нас фактично тільки 3 пункти пропуску без обмеження ваги, це по одному на кожну країну – з Румунією, з Словаччиною, Угорщиною. І виходить, що пропускна здатність близько 1200 машин, а у нас фактично це підійшло до критичної межі, оскільки статистика мені вчора надали по році, це фактично більше 1100 машин у нас на добу перетинає вантажівок. Так, це якщо брати в розрізі цілої митниці. А якщо брати навіть по пунктах пропуску, ситуація взагалі виглядає дуже нехорошою. Чому? Бо тому що, наприклад, по Лужанці при добовій навантаженості здатності 1700 автомобілів, у минулому році це було 1700 автомобілів, це фактично 100%, і це з тим врахуванням, що у нас зменшився потік легкових транспортних засобів, пов'язаний з відміною, а припиненням явища пересічки. У 2017 році це було, наприклад, 2000 автомобілів легкових за добу при навантаженні 1700. Малий Березний беремо, до прикладу, при пропускній здатності 1000 автомобілів, позаминулому році це було 1500 автомобілів, у цьому році це 600 автомобілів. І тут треба також зважати, що є поняття свят, вихідних днів, коли у нас йде збільшення потоку об'єктивне. Тому завжди буде виникати питання накопичення транспортних засобів перед пунктами пропуску або у пунктах пропуску. І тому це питання треба вирішувати. І досвід, наприклад, митного поста Тиса, пункт пропуску ЧОП Західної Угорщини, там є сервісна зона, через яку слідують вантажівки. І цю проблему, яка існувала з вантажівками 2005-2010 році, що постійно там також створилося багато кілометрів черги, вона знялася за допомогою сервісної зони. Також про це вказує міжнародна практика, що мають бути місця накопичення транспортних засобів перед пунктами пропуску. Саме тому ми, коли навіть розробляли програму, ми також включили, що до кожного діючого пункту пропуску має бути така зона накопичення, і до кожного вже нового пункту пропуску воно вже йде, скажімо так, по замовчуванню питання розбудови і місць накопичення, щоб створити нормальні умови для очікування. З приводу голів сільських рад і взаємодії. Є
Працюючи над цією програмою, ми здійснювали фізичний огляд цих потенційних місць. Виїжджали на місцевість, фотографували з дроном і оглядали місцевість. І місцева рада дуже сильно була зацікавлена в кожному населеному пункті, дуже підтримували і дуже висловлювали сподівання, що щось відбудеться. Але у більшості випадків далі слів діло не пішло. За виключенням, наприклад, такого населеного пункту, як Палець Комарівці. Я вже говорю Палець Комарівці руське, бо тому що це сусіднє село Словаччини. Там голова сільської ради сам ініціював зустріч всіх самих сіл, які слідують які навколишні села, так? Організував зустріч з сільською головою Руського. І там також люди 5 населених пунктів Словаччини також між собою домовились, що їм це потрібно, що їм це потреба. В травні на Дні добросусідства вони між собою підписали договір про співпрацю у напрямку відкриття спільного пункту пропуску, і там уже почався процес землевідведення. Тобто не чекаючи ні рішень, ні обласної влади, ніякої. Тобто тут дійсно є, скажімо, дуже велике сприяння місцевої влади. Що передбачають ці сервісні зони? Що там буде розміщено для водіїв вантажівок, скажімо, які передбачені плани по облаштуванню? Плани по облаштуванню передбачають, що це має бути місце, де водій може очікувати, от якщо у нас трапляються випадки від 4 годин до 3 днів, а це реальні речі, то протягом цього часу водій має мати належні умови санітарно-побутові, медичні, харчування. І ці всі аспекти ми передбачаємо, і вони вже створюються у сервісній зоні. І ті умови, які існують в пунктах пропуску, наприклад, Дяково, там пункт пропуску, який не належить земельна ділянка ДФС, і це на балансі Міністерства інфраструктури, там, відповідно, найгірша ситуація, оскільки багато років цим пунктом пропуску ніхто не займається. Там взагалі відсутні будь-які умови пунктів пропуску. В ЧОПі, де більш розвинута інфраструктура, там є умови і для того, щоб можна було поїсти і десь звернутися відпочити, але пункт пропуску не є місцем, де є стоянка. І таким місцем не є і дорога. Тому біля кожного пункту пропуску ми плануємо створити такі місця очікування. Власне, якщо повернутися в загальному до розбудови, то згадувалося про те, що фінансування в основному буде йти з державного бюджету, так? Ні. Ми націлюємося на різні джерела і, наприклад, по сервісній зоні пункту пропуску Дяково-Хелмео ми подали грант «Україна-Румунія» програма, і зараз відбувається розгляд цієї пропозиції. Це конкурсна пропозиція на виділення коштів з Європейського Союзу. Крім того, попри певні невдачі з попередніми грантами по реконструкції Лужанки і Ужгороду, керівний орган цього проєкту, це Офіс прем'єр-міністра Угорщини, також з ними відбувається тісна співпраця, і вони зрозуміли, які стали об'єктивні причини зриву реалізації цього проєкту. І фактично вони продовжують з нами співпрацювати, і ми також розглядаємо можливість участі для подання заявки на виділення коштів з фондів Євросоюзу. Власне, аби уникнути спеціалізації, власне, аби уникнути спекуляцій різних, так, і чуток, які поширюються, в тому числі і засоби масової інформації щодо пунктів реконструкції Лужанка, Ужгород. Розкажіть, будь ласка, яка була ситуація і чому ці проекти, про які ви зараз говорили, так, вони не відбулися? Такі терміни, які нібито було очікувано. Ще хочу додати, що в контексті розбудови сервісних зон також міжнародний досвід вказує на те, що це може здійснюватися, в тому числі і пунктів пропуску, до речі, як це було в Туреччині, це державно-приватне партнерство. Взагалі це питання дуже складне і комплексне, потребує змін багатьох нормативних актів, і тому це і Митний кодекс, і Земельний кодекс, і Закон про державно-приватне партнерство, і дуже багато. Але фактично такими трьома джерелами це є, перше, державний бюджет, це є кошти міжнародної технічної допомоги, і третє, це джерело, це державно-приватне партнерство. По кожному з цих напрямків ведеться та чи інша робота. З приводу грантових коштів, які виділялися Євросоюзом на реконструкцію Лужанки і Ужгорода. Це здійснилось у рамках програми 2007-2013. І фактично кошти поступили в квітні і відповідно в листопаді 2013 року. Це коли вже програма фактично майже закінчувалась. Тоді європейці її продовжили до 2015 року.
За цей час встигли відкоригувати проекти, тому що проекти були розроблені ще в 2008-2010 роках. За цей час встигли відкоригувати проекти, провести експертизу їх і фактично вийти на оголошення процедури закупівлі тільки в 2015 році. Тоді планувалося продовження цього і відбулося продовження проекту до 2016 року. Але тут треба звернути увагу на те, що продовження самої програми не означає, що ці кошти можна освоювати. Освоєння коштів відбувається на підставі так званих підписаних додаткових угод, згідно яких можна було вже витрачати ці кошти з фондів, які зберігаються зараз на рахунку митниці, дотепер не зберігаються на рахунку митниці в уповноваженому банку. І що відбулося? І ми це пояснили угорцям. Відбулося те, що програма продовжилась, припустимо, в грудні, ми вже знали, що вона буде продовжитись на рік. Але фактично кошти можна було витрачати, починаючи з серпня. Поки ці всі міждержавні угоди, міждержавні процедури пройдуть, фактично кошти можна вже було використовувати тільки в серпні. А фактично будівельні роботи мали тривати по Лужанці, наприклад, щонайменше 9 місяців, по Ужгороду це щонайменше 4 місяці, а в ідеалі 6-9 місяців. Тому ми, коли це пояснили в 2017 році європейцям, і ми вже зразу запропонували їм, щоб вони продовжували не на рік, як це відбувалося в попередні рази, а зразу продовжили на 2 роки, щоб можна було провести нормальну процедуру і нормально завершити будівельні роботи. Але що відбулося? Фактично ця програма, яка діялась з 2007 року, по ній йшли ще 6 проєктів. 2 в Закарпатській області і 6 в інших областях України. І європейці, попри пропозицію угорського керівного органу продовжити на 2 роки закарпатські проекти, вони фактично висловили позицію, що ми не будемо виокремлювати із 8 проєктів 2 окремі і ще продовжити. Ми закриваємо проєкт в цілому, бо так чи інакше його треба закрити, бо проєкти, пов'язані з митною інфраструктурою, це тільки дуже невеликий відсоток від всіх інших коштів по програмі. Тому фактично вони закрили програму. Але нічого драматичного не сталося. Зараз відбувся аудит, він зараз фінішний звіт. Кошти, які не використали, вони залишаються на рахунках. І тому це ще буде прийматися рішення, куди ці кошти будуть спрямовуватися. Дякую вам, власне, за те, що розказали про те, що чекає на Закарпатію, власне, яким, як ми сподіваємось, комфортними пунктами пропуску незабаром доведеться рухатися. Що скажете на сам кінець нашої програми, з чим займатися наших глядачів? Пане Едуарде, власне, щодо питань розбудови, інфраструктури, сервісу, наскільки ви готові співпрацювати з усіма іншими органами? Ми готові співпрацювати з усіма. Саме головне те, що виявили бажання, щоб це не виникало, як і інші програми, які є задекларовані, але не виконуються. Перспектив є багато у розвитку, дуже багато поставлено задач. Я думаю, що ця програма нам допоможе допомогти митниці хоча б розробити проекти і надати їй готові проекти для того, щоб вони могли участвувати як власник, який повинен забезпечити від імені держави організацією перетину державних кордонів. Можливо, в майбутньому нам не потрібно буде розвивати настільки перетин державного кордону, забезпечити сервісні зони, так як, можливо, ми будемо членами Євросоюзу. Нам набагато буде краще перетинати кордони без будь-яких черг. Тоді менше буде роботи для митниці. Але саме головне, щоб митниця забезпечила на сьогоднішній день ефективну свою роботу. Ми їм будемо допомагати. І найкоротший термін на це в 2023 році, я думаю, буде кому відзвітувати про пророблену роботу даної програми і буде чим дійсно показати результати не лише на слайдах, а показати їх в реальності. Насамкінець хочу сказати про те, що можна вже констатувати те, що справа зрушилася з мертвого місця. Чому? Бо тому, що є кошти, і їх треба освоювати. Ту функцію, яку має виконувати митниця у розрізі сприяння зовнішньоекономічної торгівлі і розбудови митного кордону, в 2018 році на це витрачено фактично понад 60 мільйонів, хоча давався запит на 190 мільйонів. В цьому році ми вже плануємо 15 мільйонів, а загалом запит пішов на понад 500 мільйонів. Тому в нас є чіткі плани, чіткі орієнтири, є бачення того, що джерела фінансування, які можуть бути, тому справа йде. І це тільки питання часу, коли ми будемо бачити і відкривати нові пункти пропуску, сервісні зони, а найближчим часом, я сподіваюся, ми відкриємо реконструйовані пункти пропуску Ужгород і Лужанка. Дякую, тож успіхів вам у вашій нелегкій роботі.
Я дякую, що були з нами. Це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні, власне, про розбудову пунктів інфраструктури, які, власне, ведуть нас, українців, до Європи. Це наші ворота з Європою. Тримайтесь, все в нас буде добре.